Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. За минулу добу на Донбасі 5 українських військовиків дістали поранення та травми. За повідомленнями штабу АТО, російсько-окупаційні угруповання майже удвічі збільшили кількість обстрілів наших позицій, дедалі частіше використовуючи при цьому важке озброєння. Найгарячіше на Донецькому напрямку. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 47 разів порушили перемир'я. У Кам'янці окупанти стріляли з гармат, в Авдіївці – з мінометів і установок «Град партизан». По наших позиціях було випущено понад 130 відповідних боєприпасів – мін, снарядів і реактивних ракет. Лінія фронту палає. Бойовики удвічі збільшили кількість обстрілів і навмисно б'ють так званими запальничками, освітлювальними мінами. Цілять і по українських солдатах, які гасять вогонь. Агресивність російських найманців сьогодні на собі відчули і наші кореспонденти. Верхньоторецьке, що за спинами українських бійців, на околиці нагадує згарище. Полум'я від обстрілів бойовиків уже підступає до житлових будинків. 50-річним УАЗиком, не раз перевіреним на бездоріжжях зони АТО, якомога швидше дістаємося передової. Тут потрапляємо у пряму видимість ворога. Іграшка, яка мені нагадує, що в мене за спиною мої онуки. Діти передали. Вода для пожежогасіння на поготові, зброя в нас відтягнута, щоб не згоріла. Пожар закінчується, зброю ставимо на місце і стараємося також збити пил у сепаратистів. На наших позиціях усе відпрацьовано до автоматизму. Щоночі доводиться не лише стримувати ворожі атаки і боротися з вогнем. Ми починаємо гасити тут, і вони почали закидати запалювані міни в посадку. Їх так підпалити в одній стороні, а потім перевести вогонь на другу сторону. Стріляють російські найманці освітлювальними мінами. В повітрі вона ночі стріляється, розкривається і освітлює поле. Противник робить так, що вона падає і тільки на землі вже в сухій траві починає розкриватися. Так як там фосфор, дуже швидко розгорається. Від запалювальних мін бойовиків сухі дерева спалахнули за мить і лишилась ось така вижена земля. Але вітер змінився і вогонь перекинувся вже на позиції самих же бойовиків. Вас побачили. Цілі, всі здорові, це саме головне. Куди би це нам прилетіло? Буквально перед бліндажом два подствольника чи АГС. Швидше за все АГС. Уже з укриття розглядаємо бліндаж ворога, звідки по нас і вели вогонь. Там утьос стоїть, АГС є. Отсюди стріляють, потім по лівому флангу там укріплення. За время перемир'я вони настроїлись, звісно, здорово. Вони під шумок, поки у нас задимленість сильна була і пожари. Подтянули технику, укрепили свои позиции. Здесь рядом две БМП, танчик был, но я сейчас не знаю, он есть, нету. Его было слышно, когда пожары были с той стороны. Було слышно, що він завелся, поїхав. Важку техніку найманці теж підтягли, але вона за окупованим селищем. І за тих дев'ятиповерхівок Пантелеймонівки російські гради і били на початку року. Біля тих дев'ятиетажок. Прямо біля цієї лівої крайньої дев'ятиетажки. Вони звідти зробили запуск града, і воно все йшло на промзону. Тоді, коли вони на початку лютого хотіли відбити витіснити наших позицій. Тоді січневі штурми ворога скінчилися поразкою, тож і цього спекотного серпня атаки бойовиків відіб'ють, запевняють українські піхотинці. Ірина Багла, Андрій Костюк, Руслан Теренців із Донецької області. Новини, телеканал «Інтер». Росія може спровокувати гарячу фазу війни. Про це під час виступу на церемонії відкриття нового корпусу обласної дитячої лікарні у Кропивницькому заявив президент України Петро Порошенко. При цьому він додав, цитую, «Найважче вже позаду. Україна витримала випробування». Найважче вже позаду. Україна витримала ці випробування. Український народ з честю продемонстрував свою здатність об'єднатися, протистояти агресору. На жаль, можу наголосити, що в цьому сенсі точку неповернення ми ще не пройшли. І відкатити назад нас можуть як спровоковане Росією відновлення гарячої фази війни, так і, на жаль, дії
політиків-популістів, які, дестабілізуючи ситуацію всередині країни, здатні звести на нівець всі наші зусилля. Ну, а тим часом Кремль готується заслати на Донбас черговий гумконвой. Колону білих КАМАЗів зараз активно формують у Ростовській області. Українським дітлахам, які нині в окупації, везуть російські підручники та товари першої необхідності. Принаймні так було зазначено у декларації. Очікується, що в Україну колона заїде 24 серпня у День Незалежності. В останній конвой тилового забезпечення бойовиків перетинав український кордон 3 тижні тому. Зустріч спеціального представника США з питань України Кріса Волкера із радником президента РФ В'ячеславом Сурковим триває у Мінську. За зачиненими дверима сторони обговорюють зараз українське питання. І вже завтра у Волкера зустрічі з литовськими урядовцями у Вільнюсі. Там теж говоритимуть про Україну, а в середу спецпредставник США прибуде до Києва. Разом із міністром оборони Джеймсом Метісом та українськими посадовцями вони обговорять, як дипломатичним шляхом відновити суверенітет і територіальну цілісність України. Спільного святкування 26-ї річниці незалежності України до нас в Київ символічно прибудуть міністри оборони наших країн-партнерів і в тому числі міністр оборони Сполучених Штатів Америки. Джеймс Метіс – великий друг України. І впевнений, що ці переговори будуть мати надзвичайно важливе значення для укріплення обороноздатності нашої держави, бо в лиху годину пізнаються справжні друзі. Так, поєднуючи військові і дипломатичні зусилля для захисту країни від найбільшої армії на континенті, якою є російські збройні сили. Від середи 23 серпня Сполучені Штати припиняють видавати неіміграційні візи на території Росії. Про це йдеться у заяві на сайті диппредставництва США в РФ. На такий крок Вашингтон пішов у зв'язку з рішенням Москви скоротити кількість працівників американських дипмісій в Україні. До кінця місяця отримати візу для поїздок до Штатів на території Росії буде неможливо, навіть для тих, хто вже подав документи або призначив співбесіду. У Москві процедуру видавання віз відновлять з 1 вересня, а в інших консульствах її припинять на невизначений термін. Нагадаю, через посилення Вашингтоном антиросійських санкцій Москва вирішила вислати з країни 755 працівників американських посольств та консульств, а ще заборонила використовувати дачі у Срібному Бору та низку складських приміщень. Масштабні військові навчання стартують у Південній Кореї. У них візьмуть участь військові з 8 країн світу, зокрема Великої Британії, Канади, Данії, Нідерландів, Австралії і найбільше 17,5 тисяч солдатів зі Сполучених Штатів. У Північній Кореї маневри вже назвали провокаційними. У Пхеньяні впевнені, мета навчань – відпрацювати вторгнення на північно-корейську територію. І 2 тижні тому, нагадаємо, КНДР погрожувала завдати ядерного удару по американських військових базах на острові Гуам. Поліція Каталонії ідентифікувала водія вантажівки, який минулого четверга скоїв умисний наїзд на натовп у Барселоні. 22-річного чоловіка звуть Юнес Абу Якуб. Він марокканець і єдиний з підозрюваних, хто досі лишається на волі. Поліції кажуть, підстав думати, що ймовірний нападник виїхав з країни, немає. Утім, пошуки координують також із колегами з сусідніх держав. Водночас зросла кількість загиблих унаслідок теракту. Іспанські правоохоронці підтвердили смерть 7-річного Джуліана Кадмана, громадянина Австралії та Великої Британії. Раніше він вважався зниклим безвісти. Його мати постраждала під час нападу. Зараз вона в лікарні в критичному стані. І нагадаю, 17 серпня терористи Ісламської держави на вантажному фургоні в'їхали в натовп у центрі Барселони. Загиблих 15 і понад сотня людей травмовані. І про інші події дивіться далі у нашому короткому огляді. У Марселі автомобіль влетів у автобусну зупинку. Одна жінка загинула, ще одна поранена. Стався інцидент у районі Старого порту. Спочатку мікроавтобус протаранив одну зупинку. Після того, не припиняючи рух, в'їхав іншу. За кермом був 35-річний француз, його затримали на місці. У поліції заявили, наїзд не теракт. Правоохоронці вже притягували його до відповідальності за іншими порушеннями. Відомо, що в нього проблеми із психікою, він навіть проходив лікування у спецзакладі.
У Швейцарії впав легкомоторний літак. Сталося це неподалік тренувальної бази, поблизу гірського перевалу Коль-дю-Санеш на півдні країни. Після падіння літак одразу спалахнув. Усі троє людей на борту загинули. Причини аварії з'ясовують. За попередніми даними, у літака відмовив двигун. Унаслідок зіткнення американського есмінця з танкером витоку нафти не сталося. Сьогодні в Південно-Китайському морі, неподалік берегів Сингапуру, ракетний есмінець ВМС США зіткнувся з ліберійським судном. За даними агенції Reuters, танкер перевозив 12 тисяч тонн пального. В американського військового корабля серйозні пошкодження. 5 моряків поранені, 10 зникли безвісти. Пошуково-рятувальні роботи тривають. У Португалії розбився гелікоптер, який гасив лісові пожежі. Пілот загинув. У районі Каш-Рудайрі, ще на північний схід від Лісабона, гвинтокрил зачепив високовольтні лінії, впав і загорівся. Тож кількість жертв від лісових пожеж в країні зросла до 64. Понад сотня людей травмовані. Це вже друга хвиля пожеж в країні. Тиждень тому через засуху та спеку сухостій на півночі країни знову спалахнув. Вогонь уже знищив понад 150 гектарів лісу. Щоб приборкати полум'я, Португалія звернулася по допомогу до країн-сусідів. Лісові пожежі загрожують житловим будинкам в американському Техасі. Вогонь охопив 16 гектарів лісу вздовж дороги в невеличкому окрузі Бастроп. Там через густий дим частково обмежили рух транспорту. Мешканців 30 домівок евакуювали. Про жертви не повідомляють. І поки що вдалося взяти під контроль лише 10% охопленої полум'ям площі. Масштабна пожежа вирує і в російському Ростові-на-Дону. Там палають житлові будинки. З кварталів, на які може перекинутися вогонь, рятувальники евакуювали вже півсотні людей. І за різними даними, полум'я охопило площу від 3 до 5 тисяч квадратних метрів. Приборкати стихію досі не вдається. Місцеві ЗМІ повідомляють, у будинках, охоплених вогнем, вибухають газові балони. В районі пожежі чутно сильний запах газу. Поліція перекрила кілька вулиць довкола епіцентру загоряння. На місці працюють понад сотня пожежників. Лісові пожежі загрожують і українським регіонам. Майже добу горить ліс на Житомирщині. Зайнялося поблизу селища Копище на території Поліського природного заповідника за 1,5 кілометра від кордону з Білоруссю. Опівночі площа пожежі сягала вже 120 гектарів. З вогнем борються майже 200 пожежників. Гасять як із землі, так і з повітря, але заважає вітер, який розносить полум'я. І нагадаю, днями масштабні лісові пожежі вирували на Дніпропетровщині, Миколаївщині та Херсонщині. Ну, а тим часом на Миколаївщині затримали двох паліїв, яких підозрюють у масштабній лісовій пожежі. Протягом доби рятувальники гасили вогонь, який охопив сотню гектарів. Поліцейські встановили причетних до підпалу. Це раніше засуджений молодик та його товариш. Хлопці святкували день народження на природі. Прибране сміття вирішили спалити. В разі, якщо провину затриманих доведуть, їм може загрожувати до 10 років позбавлення волі. Горіло сьогодні і в Дніпрі. Там приблизно о 5 ранку зайнявся аквапарк на набережній Перемоги. Вогонь спалахнув на альтанці літнього кафе. Через спекотну погоду полум'я швидко поширювалося. Проте рятувальникам вдалося вчасно локалізувати та ліквідувати пожежу. За попередніми даними, ніхто не постраждав. Зараз на місці працюють слідчі та надзвичайники. Причини пожежі ще невідомі. Адміністрація аквапарку інцидент не коментує. У Запоріжжі від пожеж потерпає національний заповідник Хортиця. Від початку літа на острові пожеж було понад півсотні. Наймасштабнішу з них рятувальники ліквідували напередодні ввечері. Горіло понад 2 гектари лісу. Аби приборкати пожежу, рятувальники задіяли 10 одиниць спецтехніки та 50 вогнеборців. На боротьбу зі стихією вийшли майже всі працівники національного заповідника. Запобігти лиху тут намагаються постійними спільними рейдами з поліцейськими велопатрулями. Проте відпочивальники продовжують нехтувати правилами безпеки і розводять багаття. Обстановка з пожежами в екосистемах, в лісових масивах продовжує бути напруженою на території області. Панує 5-й клас пожежної небезпеки. Наші підрозділи продовжують працювати в посиленому режимі. Кожен день ми виїжджаємо на дуже велику кількість викликів. Майже не заїжджаємо в частину до пізнього вечора.
Добра новина. Найближчими днями спека в Україні вже має відступити. Надзвичайники попереджають, від сьогодні на заході нашої країни почнуться великі зливи. Грози та шквали прогнозують у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Закарпатській і Чернівецькій областях. Проте у центральних та східних регіонах 30-градусна спека протримається ще до завтра. Журналістам сьогодні показали одеський СІЗО, який вже кілька днів в епіцентрі скандалу. Нагадаю, ув'язнені заявили, що минулої п'ятниці їх масово побили наглядачі. І все це нібито помста за вбивство співробітниці ізолятора одним з арештантів. На факт можливих знущань над ув'язаними звернула увагу Уповноважена Верховної Ради із прав людини, а прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею перевищення службових повноважень. Утім, у Міністерстві юстиції категорично спростовують те, що арештантів хтось цілеспрямовано бив. Мовляв, проводилися режимні заходи, обшуки в камерах та вилучення заборонених предметів. Водночас самі ув'язнені твердять, що така, як вони висловлюються, акція залякування справді мала місце і показують сліди від кийків. У СІЗО обіцяють перевірити цю інформацію і оприлюднити результати перевірки найближчими днями. Это был акт устрашения, акт, чтобы показать, кто здесь хозяин. Понимаете, то, что произошло, это ужасно. Но из одного заключенного старают все. Во время обысков, которые были проведены в камерах, изъята масса запрещенных предметов. Более 20 колющих и режущих предметов, в том числе один топор. Ну вот после этого нам говорят, что не надо проводить такие мероприятия. Далі прохання про допомогу. Життя трирічної Софії тримається на волосині. Унаслідок патології кишківника в дівчинки розвинулася хронічна ниркова недостатність. Необхідно терміново робити трансплантацію. Для цього родина має зібрати 300 тисяч гривень. Така сума для батьків хворої дитини непідйомна, тож вони вимушені звертатися по допомогу до всіх небайдужих. Маленька Софія дуже активна та життєлюбна дівчинка. Танцює, грається і загалом поводиться як звичайна дитина. А ще вона дуже сильна. Вона вже звикла до лікарняних стін, адже від народження постійно відвідує лікарні. Спочатку нам ставили хронічні закрепи і активно їх намагалися нам лікувати. Хвороба справді прогресувала страшною силою. В один прекрасний день вона просто з самого ранку проснулася. Зазвичай від того, що в неї були животик, тоді втратила свідомість, і з того дня все й почалося. Дівчинку забрали до реанімації. Виявилося, що закрепи, від яких її лікували, насправді патологія кишковика. Такий діагноз встановили столичні лікарі. Потрібно було терміново робити операцію. Стан Софії був вкрай тяжким. У нее был сепсис, у нее была полиорганная недостаточность, на фоне чего, ну, что вся эта ситуация осложнилась острой почечной недостаточностью. К сожалению, она из нее выйти не смогла и сформировалась хроническая почечная недостаточность. Тепер щодня 5 разів на добу дівчинці вручну роблять перитоніальний діаліз, щоб хоч якось компенсувати функцію нирок. Без цієї процедури дитина просто не виживе. Окрім того, оскільки в Софії не функціонують нирки, вона майже зупинилася в розвитку. З цими місцями виросли ще на 1 сантиметр. П'ємо постійно ліки, вітаміни, гормони росту для того, щоб рости і розвиватися, тому що без нирок це неможливо. Лікарі кажуть, діаліз – тимчасовий захід. Необхідно якомога швидше робити трансплантацію. Донором стане мама. Єдиною перепоною для того, щоб подарувати дівчинці нормальне життя та повноцінне дитинство, залишаються гроші. Вже їздили в інститут Шалімова на консультації. Нас орієнтують на суму від 150 до 3 тисяч гривень. Ми вже не знаємо, де брати гроші на лікування. Тато наш змушений працювати і вдень і вночі. Понад усе Софія хоче нарешті потрапити додому. Там її чекають дві сестрички та братик. Вона не бачила їх уже 7 довгих місяців. Хочу. Дому. Да, до Ванюши. Скажи, скучила за Ванюю? Бо це не Ванюю. Магда Кривяс, Андрій Кузнєцов, Іван Єрмаков. Новини. Телеканал Інтер. Допомогти Софії одужати можете і ви. Усі реквізити ви зараз бачите на екранах. Окрім того, їх можна знайти будь-якої миті на сайті подробності.ua у рубриці «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими.
Далі ще трохи повідомлень з-за кордону. Мексиканська поліція звільнила понад сотню мігрантів, яких перевозили вантажівці у край поганих умовах. Машину затримали в місті Плая-Мунекос у штаті Веракрус на сході країни. Урятували 115 нелегалів, серед них 41 неповнолітні. Обох чоловіків, що перебували у кабіні вантажівки, затримали. І напередодні в американському Техасі прикордонники врятували 60 нелегальних мігрантів, яких перевозили у холодильній камері вантажівки. Мільйонер та керівник компанії Tesla Ілон Маск виступає за заборону бойових роботів. Маск та ще 115 фахівців зі штучного інтелекту написали листа до ООН із закликом заборонити розробку автономної зброї, зокрема безпілотників та автоматизованих кулеметів. Вчені попередили, створення бойових роботів призведе до, цитую, третьої збройної революції, яка зможе зрівнятися з винаходом пороху та ядерної зброї. Затонулий американський крейсер «Індіанаполіс» знайшли у Тихому океані на глибині 5,5 кілометрів. Він пролежав 72 роки. Точне місце знахідки поки що не розголошують. Ідентифікувати корабель допомогли маркування, які частково збереглися на обшивці. І саме цей човен доправляв на американську військову базу на острові Тініан компоненти для атомної бомби, яку пізніше скинули на японську Хіросіму. А сам крейсер затонув за кілька днів до ядерного удару. 30 липня 45-го року його торпедувала японська субмарина. У британському Ліверпулі стартували навколосвітні перегони яхт. 700 моряків-любителів на 12 вітрильниках обійдуть земну кулю та повернуться назад у липні наступного року. Перший етап перегонів триватиме 35 днів і завершиться в Уругваї. Серед інших зупинок – Сіетл, Кейптаун та ще низка міст у різних країнах. Організатори кажуть, найскладніше не саме плавання, а необхідність жити довгий час у дуже тісному просторі із чималою кількістю сусідів. Незвичні перегони влаштували у Хорватії. На одному з пляжів усім охочим запропонували на випередки пробігтися пірсом, а потім, стрибнувши в воду, проплисти 100 метрів до берега. Одна умова – робити це потрібно разом зі своїм собакою. В змаганнях взяли участь 1,5 десятка таких команд. Переможці отримали вікенд у місцевому готелі та 7-кілограмовий пакет собачої їжі. Не можу сказати, що ми спеціально до цього готувалися. Ми з моїм собакою полюбляємо плавати у морі влітку. Він взагалі природжений плавець і в усьому слідує за мною. Коли я стрибаю у воду, він не відстає, тому ми і перемогли. Як учити історію, просто дивлячись на пісок, знають в Японії. Там триває щорічна виставка піщаних скульптур. Чим цього разу дивували митці, подивимося разом. Містити Сполучені Штати в одну кімнату. У японському місті Тоторі проходить 10-та щорічна виставка піщаних фігур, присвячена історії. Щороку для майстрування скульптур у музеї обирають іншу країну. Цьогоріч – Сполучені Штати. Із сипучого матеріалу митці відтворили гору Рашмор, статую Свободи, голівудські пагорби, зірок шоу-бізу, політиків і, звісно, нинішнього президента Дональда Трампа. Я не фанатка Трампа, тому ця скульптура мені цілком байдужа, але мене дуже потішила решта експонатів. Деталі та майстерність скульпторів просто заворожують. В ангарі, де розмістили незвичайні скульптури, знайдеш ще не всіх людей-легенд, якими пишається Америка. Щоб створити всю цю красу, 19 митців з різних країн світу працювали 2 тижні. Загалом на фігури пішло 3000 тонн піску. Від самого початку історії Сполучених Штатів, з часів громадянської війни та прийняття Декларації Незалежності і аж до цієї піщаної скульптури нинішнього президента США, ми зображаємо весь хід подій. І минуле, сьогодення стають однією сторінкою історії. Через ці піщані скульптури я можу ближче пізнати історію Сполучених Штатів. Вони неймовірні. Я не можу повірити, що ці витвори згодом зруйнують. Помилуватися майстерністю скульпторів із піску ще часу вдосталь. Музей піщаних фігур буде відкритий до січня наступного року. Взимку 2018-го нинішні експонати приберуть і почнуть розробляти план нової виставки. Людмила Панасюк, новини, телеканал Інтер.
Тиждень на воді і шоколаді. Диво виживання у дикій природі продемонстрував 74-річний Кіюкі Цуцуї. Японець хотів піднятися в гори у префектурі Ніігата, однак на висоті приблизно 1000 метрів перечепився і зісковзнув зі стежки. Коли чоловік не повернувся додому в обумовлений термін, родичі викликали рятувальників. Ті знайшли туриста за допомогою гелікоптера. Нині життю літнього альпініста ніщо не загрожує. Біг Бен таки замовк. Знаменитий лондонський годинник закрили на час проведення реставраційних робіт. Останні його удари перед тривалою перервою пролунали сьогодні у півдні за місцевим часом. Люди зустріли їх оплесками. Завершити реставраційні роботи на вежі Єлизавети планують до 2021 року. Аж до цього часу Біг Бен можна буде почути лише з нагоди особливих свят, як от на Новий рік або в День пам'яті у листопаді. Раніше Біг Бен дзвонив що 15 хвилин упродовж останніх 157 років. І це всі повідомлення випуску. Остаточні підсумки дня рівно о 20-й підіб'ють подробності. Ну а ми з вами побачимося вже завтра о півдні. На все добре.